І не лише мутації вивчають вчені, досі не вивченими є ускладнення від коронавірусу. У світі вже навіть з'явився такий термін, як довгий ковід. Що він означає і скільки часу можуть зберігатися симптоми після одужання, розповість наша спеціальна кореспондентка Світлана Чернецька. Один, активніше, два. Боротьба з коронавірусом для пані Гелен затягнулася на довгих 9 місяців. Жінка так і не повернулася до роботи, бо й досі потерпає від симптомів хвороби. Головний біль – проблеми з диханням, зосередженням і пам'яттю, а ще постійна втома. Коли я лежала в лікарні з ковідом, то найсерйозніші симптоми були гарячка, кашель, болі в грудях і у голові. І ось спливло 9 місяців, а я й досі страждаю від жахливого головного болю. Від 6 до 8 годин майже щодня. Довгий ковід – доволі нове поняття. У перші місяці пандемії всі сили кинули на порятунок людей від смерті. Тепер же науковці почали вивчати тривалий вплив ковіду на організм. І за даними досліджень, виявилося, що від 5 до 20% хворих місяцями потерпають від симптомів інфекції. І частіше це стосується жінок. Ми усвідомлюємо, що під час інфікування коронавірусу необхідно застосовувати певні методики лікування, щоб уникнути довгого ковіду. Але ми досі не знаємо, чому в деяких пацієнтів симптоми залишаються. Лікарі усього світу намагаються це зрозуміти. Томографія серця та мозку пацієнтів не показує жодних пошкоджень. Тобто пояснити природу симптомів лікарі не можуть. Є версія, що імунна система не встигає нормалізуватися, або ж вірусу вдається залишатися в окремих ділянках організму. Жертви довгого ковіду кажуть, що їх часто вважають іпохондриками, які вигадують проблеми зі здоров'ям. Ми працюємо з лікарями та дослідниками, щоб зрозуміти, що таке довгий ковід. І головне – запропонувати підтримку пацієнтам. А від влади чекаємо дій, не тільки слів. Зокрема, затвердити ковід у переліку довготривалих хвороб та забезпечити гроші на його вивчення. Науковцям досі не вдалося дати медичного визначення довгому ковіду. Надто по-різному хвороба протікає в різних людей. Найпоширенішим симптомом серед пацієнтів із довгим ковідом є постійна виснажлива втома. Окрім того, у багатьох випадках до фізичних додаються й проблеми з психічним здоров'ям, зокрема депресія і тривожність. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».